У Києві на вулиці Туполєва активісти протестували проти знесення гаражів. У той час, коли мітингувальники перекрили вулицю, стався конфлікт, у ході якого водій авто Volkswagen дістав пістолет і вистрілив в ногу одному з активістів. Після інциденту автомобіль виїхав в сторону проспекту Перемоги. На місце пригоди викликали поліцію і швидку допомогу. Чоловіка госпіталізували. Після інциденту акція не зупинилася. Пікетники продовжили блокувати рух транспорту.